Сімейні пристрасті. Дружина колишнього міністра закордонних справ Великої Британії Бориса Джонсона вигнала його з дому. Політику, який нещодавно пішов у відставку, а тепер сподівається обійняти прем'єрську посаду замість Терези Мей, довелося пакувати речі через коханку. Ось він зі скромною валізкою полишає родинну садибу. Хто ця жінка, з якою у Джонсона стався роман, пресі так і не вдалося довідатись. Утім, дружина Джонсона Марина Віллер рішуче налаштована на розрив. Вона, до речі, успішний адвокат. Борис Джонсон і раніше стрибав у гречку 2004 року з письменницею Петронеллою Вайт, а 2010-го – з мистецтвознавицею Хелен Макінтайр. Але ті удари шлюб витримав. Джонсон і Віллер одружені вже 25 років. У них четверо дорослих дітей.